Вітаю всіх глядачів телеканалу М-Студіо. Доброго вечора. 5 липня, п'ятниця, кінець робочого тижня на календарі. В ефірі з інформаційним випуском програми «Час» для вас працює Дарина Шафар. Сьогодні ми з колегами підготували інформацію про таке. Грибний сезон у розпалі, тенденції тихого полювання на Закарпатті. Форум стійких медіа, інформаційна гігієна. Навіки у строю, попрощалися з героєм. Вчора в мережі опублікували аналітику щодо того, що за перше півріччя 2024 року закриття ФОПів в Україні зросло на 54%, а компаній на 15% у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. У цьому рейтингу немає Закарпаття, бо динаміка приросту кількості підприємців у нашому регіоні зросла на 21% у порівнянні з першим півріччям 2023 року. Це на 11,3% більше, ніж загальний показник в Україні. Натомість традиційно лідером із кількості закритих ФОПів є Київ – понад 12 тисяч. У Харкові припинили діяльність 5,3 тисячі, 3,8 тисяч в Одесі, 3,3 тисячі у Дніпрі та 2,8 тисяч у Львові. Безпека на водоймах, штрафи за спалювання сухої рослинності та ознайомлення населення з правилами поводження у спекотний період року. Все це стало темою обговорення на безпековому звіті Верхньокоропецькій територіальній громаді. Участь у відкритому засіданні взяли представники поліції, ДСНС та голови старостинських округів. Про що говорили, дивіться за мить. Безпека на водоймах, проблема спалювання сухої рослинності та співпраця безпекових служб на території Верхньокоропецької громади. Саме такою стала тема зустрічі представників органів місцевого самоврядування, ДСНС та поліції. У зв'язку з тим, що у нас заборона є купання на території, багато спільно із представниками ДСНС, представниками поліції, старости запрошені. Є один, що там заборонено купатися, але люди, не всі люди дотримуються тої заборони. На території сіл громади є 4 відкриті водойми, 2 належать фізичним особам, інші – комунальні. ДСНС систематично здійснюють контроль за місцями, де є вільний доступ до води. Також наголошують, що в ОТГ немає відведених місць для купання, тому громадянам варто звернути на це особливу увагу під час планування відпочинку. Проводимо профілактичні бесіди з населенням щодо заборони купання на таких місцях, де не є дозволу на це. Проводимо бесіди, щоб всі дотримувались правил безпеки і не потрапили. Проводять інформаційну роботу представники ДСНС і серед дитячого населення, відвідують заклади освіти. В майбутньому, наголошує Марія Полаженець, планують проводити аналогічні заходи і для дорослого населення. Зараз тримаємо рух на тому, щоб охопити більше закладів, більше позашкільних закладів, таборів, аби навчати діток правилам безпеки. Наприклад, вчора були з представниками поліції та ДСНС у позашкільному таборі, де відпочивають мешканці різних територій України. Ми наголошували конкретно, практично на правилах кожної безпеки, відповідно від користування електроприладами, зарядками, гаджетами і тому подібне, до того, як можна йти до води і про те, що вони мають бути пильно під наглядом дорослого. Тобто, якщо весь час наголошувати, трактувати, то дітки сприймають інформацію, запам'ятовують. Але бувають поодинокі випадки, коли відповідно такі надзвичайні ситуації бувають. Це дуже прикро, але динаміка в Україні каже, що вона йде вверх. Профорієнтаційні зустрічі в нас в планах, але поки що не проводили. Проблема спалювання сухої рослинності стала дискусійним питанням. Надзвичайники наголошують, що громадянам в жодному разі не можна спалювати сухостій на відкритих ділянках. Нагадали, що це тягне за собою покарання. Люди нехтують такими правилами, вони спалюють суху траву і це призводить до великих масштабів пожеж. Люди косять траву і її беруть, спалюють. Це карається законом. Штраф іде за це 3160 до 6206. З початку року в нас зафіксовано 15 таких випадків. Органи місцевого самоврядування намагаються вчасно реагувати та шукають альтернативні шляхи компостування сухої рослинності. Спілкуємося з людьми, просимо їх, проводимо з ними розмови, щоб вони не спалювали. Якщо
є такі випадки, що вони починають спалювати, ми їх попереджаємо. У нас є адмінкомісія, яка має право навіть скласти адмінпротокол на нашій території, що люди навіть можуть піти, домовитися, і люди можуть вивезти. Там вони заплатять тоді 100 гривень, щоб вони туди зайдуть, і люди можуть вивезти спокійно. З початку року вже було десь, цього року трохи вже краще, люди більше все звертають. Цього року вже було біля 20 звернень. Правопорушення пов'язані із земельними спорами. Працівники поліції, дільничі офіцери поліції здійснюють розгляд цих заяв та повідомлень, надають їм правову оцінку. Десь в межах своєї компетенції підключаємо місцеві органи самоврядування, які також велику роль відіграють у даному вирішенні питання. Сімейні злочини стаються адміністративні правопорушення стосовно сімейних злочинів. Стосовно того, що ми, колеги сказали, що здійснюємо профілактику, яка стосовно купання у водоймах, річках, там, озерах, постійно дільничі офіцери поліції та поліцейські офіцери громади виїжджають, спілкуються з власниками цих водойм, проводять профілактичні бесіди з особами, які там перебувають на території купання. Правоохоронці і надалі працюватимуть над забезпеченням безпекової ситуації. Зокрема, навідаються у дитячий табір, що відкриють у селі Лалово вже цими вихідними, аби вкотре проінформувати молодь про правила безпеки. 7 числа у нас запускається дитячий табір в Лалові, і всіх ми запросили, представників поліції, ДСНС, дати настанови, вважати, як себе поводити, щоб застерегти від блискавки дітей. А скільки дітей буде в таборі? Орієнтовно 100. Працівники рятівних професій вкотре наголошують громадянам дбати про власну безпеку та добробут майна. Обласний IT-кластер запускає мілітарі-проєкт. Проєкт «Дрони Закарпаття» має на меті навчити всіх охочих управляти безпілотними літальними апаратами, а за кошти, виручені від навчання, виготовлятимуть дрони для військових потреб. Проєкт реалізується IT-кластером «Закарпаття» спільно з Нацгвардією України. Він об'єднує провідних фахівців не лише для навчання управління БПЛА, а й для створення дронів, які здатні виконувати широкий спектр завдань для наших ЗСУ. Проєкт «Дрони Закарпаття» – це навчання управлінню БПЛА, використання передових технологій та матеріалів для забезпечення надійності та ефективності дронів. Кошти, отримані від навчання, будуть спрямовані на виробництво дронів для потреб військових. Проєкт здійснюється у тісній співпраці з Нацгвардією України. Цього року Закарпаття отримає десятки мільйонів євро від ЄС на реалізацію інфраструктурних проєктів за пріоритетами охорони здоров'я, захисту довкілля, зменшення забруднення та спільних ініціатив між прикордонними регіонами, зокрема й у сфері безпеки, повідомили в ОВА. Наш регіон – лідер за кількістю відібраних грантових проєктів у межах програми, яка фінансується за кошти Європейського Союзу. 28 червня в румунському повіті Сату-Маре відбулося засідання моніторингового комітету програми транскордонного співробітництва. Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2021-2027, в межах якого затверджено перелік проєктів, котрі пройшли конкурсний відбір. Офіційно цей перелік буде опублікований після завершення всіх протокольних процедур згідно з правилами програми. Цей кейс укотре демонструє, що попри війну наш регіон завдяки ефективним менеджерам може залучати міжнародні інструменти підтримки. Кошти позабюджетного спрямування в той час, коли державні ресурси спрямовуються на потреби ЗСУ та життєдіяльності громад, наголосив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Вкотре Мукачево облетіла сумна звістка. Загинув військовослужбовець Степан Буджак. Чин похорону та прощання відбувся у храмі Успіння Богородиці. Молодий закарпатець загинув 27 червня 2024 року, захищаючи Україну від підступного та безжального ворога. Попрощатися та провести у останню путь захисника прийшли рідні, друзі та всі небайдужі містяни. Сум, біль та сльози. Мукачево прощалося з полеглим військовослужбовцем Степаном Буджаком. Чин похорону та прощання відбувся у храмі Успіння Богородиці. Його останнє прощання – це ніщо перед тим подвигом, який він виконав. Сьогодні звучить такий прокимен, що блаженна путь, якою сьогодні йде та душа, бо готоване йому місце у покої.
тіло заснуло. Уже не болить жодна рана. Степан Буджак народився 6 січня 2000 року. Незважаючи на свій юний вік, був мужнім, хоробрим та сміливим. Чоловік був інспектором прикордонної служби другої категорії, снайпером першого відділення інспекторів прикордонної служби, третього прикордонного загону імені Героя України полковника Євгенія Пікуса, Державної прикордонної служби України. Поповнив небесне військо. Його війна не завершилась. Вона продовжується на небі, де він буде тепер молитися у престола Всевишнього за всіх, хто стоїть тут, за його побратимів, які там продовжують боротьбу за наше з вами життя. Він буде молитися за свою маму, за свого тата, за своїх рідних і близьких, за друзів і знайомих. Завжди усміхнений, добрий та щирий. Саме таким запам'ятають полеглого героя всі друзі та знайомі. І з болем у серці пані Альона згадує, яким гостинним та щедрим був Степан. Він дуже світлий, веселий, душа компанії. Скрізь, абсолютно. Це не тому, що говориться, що людини вже немає. Бо завжди говорять після смерті найкращі слова, а я говорю те, що є. Він приходив в будь-яку компанію і... Він завойовував їх серця, скажімо так. Більше я не можу нічого сказати. Я просто його дуже полюбила. Він мене дуже полюбив, не дивлячись на те, що він за віком менший за мене. Він любив мене як свою подругу, як свою сестру. Молодий закарпатець загинув 27 червня 2024 року, захищаючи Україну від підступного та безжального ворога, залишивши у серцях рідних та близьких тільки хороші спогади. Він був опікуном свого молодшого брата. Він його виховував, він як мама для нього був. Тому все по господарству робив сам. І навіть приходячи до мене в гості, готував їжу, накривав стіл, допомагав прання розвішувати. Справжня господиня. Дуже світла, добра людина. Я більше не можу нічого сказати. Він просто золото. Його називали всі сонечко. Щодня Україна втрачає своїх найкращих синів і дочок. Українці безстрашно обороняють кордони своєї держави ціною власного життя. Щирі співчуття рідним загиблого. Вічна слава герою. У Жну посів 11-те місце у консолідованому рейтингу «Вищі України» 2024 року. Інформаційним освітнім ресурсом «Освіта.ua» складений консолідований рейтинг закладів вищої освіти України 2024 року. Серед більше 200 представлених у вибірці вітчизняних вишів Ужгородський національний університет посів 11-те місце. Для складання консолідованого рейтингу закладів вищої освіти України використано дані найбільших авторитетних серед експертів і медіаресурсів національних рейтингів закладів освіти України. Топ-200 – Україна, Скопус та бал НМТ на контракт, кожен з яких використовує різні критерії оцінювання закладів вищої освіти. Отриманий узагальнений рейтинг підсумовує рейтингові місця освітніх закладів за версією Топ-200 – Україна, Скопус та бал НМТ на контракт. На Закарпатті розпочинається сезон тихого полювання. Грибів в лісі поки небагато, та завзяті грибники вже примудряються назбирати по кілька кілограмів ароматних дарів лісу. Якщо торік у цей самий період місцеві могли назбирати по 2 відра грибів за день, то зараз похизуватись можуть хіба кількома кілограмами у кошиках. Більше про те, як обирати гриби та не нашкодити організму, розкажуть наші журналісти. На Закарпатті розпочинається сезон тихого полювання. Грибів у лісі поки небагато. Та завзяті грибники вже примудряються назбирати по кілька кілограмів ароматних дарів лісу. Якщо торік у цей самий період місцеві могли назбирати по 2 відра грибів за день, то зараз похизуватися можуть хіба кількома кілограмами у кошиках. Ми знаємо, де вони мають бити, бо ми вже не один рік ходимо, знаєте. Та в ті місця йдеш і обов'язково знаходиш. Ото є, у нас називають їх пудлішки і челиняки, тобто це підберезовики і подосиновики. Ось це подосиновик, а ось це підберезовик молоденький. Це челинячок називається, а це пудлішок. У них ножки почти одинакові, такі, не як у білячка, але названня інше, да? І все. А смак той же самий.
Білі гриби, маслюки, підберезники, опеньки та ще чимало різновидів грибів можна знайти на ринках Закарпаття. Пані Марія каже, найчастіше збирає та реалізовує лисички. Вже має постійних клієнтів. Лисичка кіло 70-100 гривень. Котрі які пані лисички? Покінчаються білі. Переход уже. Ну, коли прийшли лисички та горчиці, та вони ся вже кончають. Півтори години пошуків і кілограм грибів у кошику. Та бували роки, коли за цей час можна було знайти та назбирати повні корзини, кажуть грибарі. Купую, так. Да. У мене є постійні клієнти на такі гриби. Або впали, або на тому рівні, що й в тому році. Не ростуть ціни на гриби. Однак лікарі застерігають – отруєння грибами є найбільш важким харчовим недугом. При отруєнні грибами токсини діють на шлунково-кишковий тракт. З найчастіших симптомів отруєння грибами – це, звичайно, явище порушення шлунково-кишковому тракті, а саме діарея, пронос, нудота. Звичайно, деколи можуть відмічатися і нейротоксичні реакції, такі як порушення свідомості, судоми, галюцинації і ураження всіх органів, таких як нирки та печінки. Також варто обмежити вживання грибів дітям до 12 років. Найпоширеніші симптоми при отруєнні грибами – нудота, блювота, різкий біль у животі, діарея, підвищення температури тіла, марення, поява галюцинацій. За наявності будь-якого з наявних симптомів негайно звертайтеся до лікарів. Отруєння грибами може проявитися як і 30 хвилин після вживання грибів, так і через декілька днів. Це в залежності від того, скільки токсину, який саме токсин знаходиться в грибі. Найкраще нам спочатку промити шлунок, навіть і до цього викликати швидку медичну допомогу. Промити шлунок ми можемо в домашніх умовах, звичайною теплою водою, може бути незначно підсолена. Тобто ми п'ємо якийсь певний об'єм рідини до моменту, поки в нас не викличеться блювота, до чистих промивних вод. Після того ми можемо вжити сорбенти і чекати приїзду швидкої медичної допомоги. Сезон тихого полювання продовжується. Гриби виглядатимуть з-під осіннього листя до пізньої осені, поки йдуть дощі і стоїть тепла погода, аж до заморозків. Але пам'ятайте, що отруйні гриби ростуть поруч із їстівними і можуть бути дуже схожими на них. Навіть їстівні гриби при деяких умовах можуть стати токсичними. Затверджено національну стратегію розвитку фінансової грамотності до 2030 року. В українських школах її викладатимуть з 2025 року. Необхідність ухвалення фінансових рішень в умовах невизначеності та швидких змін. Сучасні складні фінансові продукти, стрімкий прогрес цифровізації фінансового ринку. Зростання випадків шахрайства обумовлюють необхідність об'єднання зусиль багатьох сторін для розбудови екосистеми фінансової грамотності в Україні. Це дасть змогу не лише підвищити рівень фінансової грамотності, а й поглибити фінансову інклюзію населення України. Системна і злагоджена робота сприятиме посиленню фінансової стійкості українців, набуттю навичок ефективного управління особистими, родинними фінансами та фінансами бізнесу за будь-яких умов, наголосив голова Національного банку. З 2025 року викладатимуть у 8 класах та з 2026 року у 9 класах у всіх школах України. Днями у місті над Латурицею відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Вокалісти краю та талановиті виконавиці з різних міст України зібрали поціновувачів українського мистецтва та людей, що прагнуть підтримати добру справу у Центрі громадськості та національних культур. Запросили і захисників. Більше про творчість заради перемоги дивіться в наступному сюжеті. Виконували українські народні пісні, композиції авторства відомих закарпатців. У Центрі громадськості та національних культур відбувся концерт на підтримку Збройних сил України. Ми організували такий дуже цікавий концерт, дуже потрібний для міста. В підтримку ЗСУ ми хочемо прийняти участь, таку благодійну акцію зробити, для того, щоб своїм мистецтвом послужити на користь Збройних сил України. Це є спільний проєкт. Ідея моя, але спільно ми його зробили. Долучаємося до добрих справ.
творчі закарпатці та гості нашого краю об'єдналися заради доброї мети. Поєднують благодійність і мистецтво не вперше. Ірина Зіміна-Яценко родом з Одещини. Виступає на концертах такого типу ще з 2014 року. Сьогодні підготувала для гостей особливий репертуар. Був організований тур в зону АТО 2014 року з артистами Одеської філармонії. Спочатку ми їздили, а потім з южненськими артистами їздили в тури. Ну і так на протязі цих років на півдні України я давала такі благодійні концерти. Ми підготували декілька відомих українських шлягерів, а в другій частині я буду співати і свої авторські пісні, які вже презентувала на своєму сольному концерті 14 червня в музичній школі. «Любов в нелюбові» на слова Ярослава Ланьо, «Вірю в майбутнє твою Україну» з Оксаною Горіною ми написали пісню, а інші пісні будуть інших авторів. У залі зібралося чимало людей, поціновувачів прекрасного, серед присутніх і наші захисники. Подобалось мені, хочеться розвіятись. Я люблю українські народні творчості і намагаюся їх підтримувати. Центр громадськості та національних культур вже не вперше став осередком творчості та водночас благодійності. Для колективу Центру громадськості це стало вже доброю традицією. Ми не тільки приймаємо участь, ми їх і організовуємо. Безпосередньо даний захід був пов'язаний з підготовкою до свята Декларації державного суверенітету. Це велике свято. І ми подумали, вирішили провести такий концерт благодійний. На мистецькому вечорі спільними зусиллями всіх присутніх вдалося зібрати понад 4 тисячі гривень. Кошти планують спрямувати на потреби військового шпиталю. У селі Новоселиця, що на Міжгірщині, місцеві жителі стали справжніми героями, врятувавши маленьке оленятко від неминучої загибелі. Про це пише Національний парк Синевир. За тваринкою ганялися собаки, і без втручання людей її життя могло б закінчитися трагічно. Коли жителі села побачили, що маленьке оленятко переслідують собаки, вони негайно кинулися на допомогу. Спільними зусиллями вдалося відбити собак і врятувати тваринку від смертельної загрози. Після порятунку оленятко було передано до Центру утримання та реабілітації фонових видів вищих ссавців українських Карпат в Нацпарку Синевир, який створений в урочищі Квасовець. Нещодавно створений центр забезпечить необхідні умови для догляду за тваринами, що потрапили у скрутні ситуації. Тут оленятко отримає потрібні оздоровчі процедури, медичну допомогу та відновлення сил. Після завершення реабілітаційного періоду тваринку випустять назад у дику природу, де вона зможе продовжувати свій природний життєвий цикл. Цей інцидент підкреслює силу спільноти, яка діє разом заради благородної мети. Форум стійких медіа вперше відбувся в Ужгороді. Захід організував Ужгородський прес-клуб як майданчик для обміну думками, ідеями, досвідом, а також підтримки один одного у непрості часи. До участі долучилися медійники з різних регіонів України. Говорили про виклики воєнного часу, ризики та можливості. Детальніше про захід Ірина Ковальчук. Форум стійких медіа. Нова традиція з'явилася у журналістській спільноті Ужгорода. Ініціатива Ужгородського прес-клубу відгукнулася медійникам з усіх куточків України. До заходу долучилися понад півсотні представників мас-медіа та всіх, хто вірить у журналістику. Порівняти, що будуть спікери казати, тому що я безпосередньо там був на лінії зіткнення, був там в окупації. Ну і якусь, може, психологічну для себе там підтримку отримати. Я там, місцева газета була, і сталося так, що я в окупації там був, потім приходилось там виїжджати. До сих пір я ще, знаєте, знаходжусь в такому якомусь стані. Але згодом, я думаю, що все буде. Продовжуємо зараз діяльність, друкуємо газету, я передаємо туди на там частина окупована, частина деокупована громади. Передаємо на частину деокупованої громади газети. Ну, звичайно, нема не передплати, тиражі, звичайно, не такі. Але волонтери возять, органи місцевого самоврядування, там разом з гуманітаркою намагаємось передавати газету, щоб люди читали, тому що там не інтернету, зі світлом великі проблеми.
долучитися до прес-клубу, познайомитися, бо ми раніше брали участь, але дистанційно тільки у різних заходах. Другий аспект – це, скоріш за все, отримати відповіді на заготовлені питання і, можливо, з кимось затоваришувати в моменті. А третій, великий, більш стратегічний – це роздивитися можливість в подальшому своє мас-медіа заснувати і співпрацювати з існуючими гравцями ринку. Форум стійких медіа став платформою для обміну думками, ідеями, досвідом, а також підтримки один одного у непрості часи. На 4 панельних дискусіях обговорили виклики воєнного часу, ризики та можливості, зокрема, де шукати натхнення та гроші, а також, як працювати з травмами та залишатися стійкими і здоровими. Якщо ми корисні там, де ми зараз, то це добре. Якщо ми вже розуміємо, що ми недостатньо корисні, треба йти в армію. Власне, так періодично навіть мої колеги і роблять в Харкові. Журналіст має багато компетенцій, пов'язаних з контекстом місцевим. Намагаються зрозуміти контекст і вносити його, доносити його до свого соціального такого, до свого соціуму. Власне, це так чи інакше впливає на те, чи дадуть нам зброю, тому що всі політики орієнтуються на те, що думає громадянське суспільство в їх країнах. Тому журналісти в даному випадку – це люди, які дуже добре знають контекст, вони дуже добре розуміють, до кого можна йти спілкуватися, з ким найкраще поговорити про те, щоб розуміти, що відбувається от на землі, як ми кажемо. Які у нас виклики, які у нас є проблеми, але є зараз і можливості розвитку, тож і відкриваються нові медіа, зараз є для цього можливості, в тому числі і донорська підтримка, і в тому числі можна знайти альтернативні джерела реклами. Так, я розумію, що рекламний ринок зараз стоїть, але є альтернативні, там, де можна заробляти гроші, є альтернативні канали, зараз розвиваючи ті ж соцмережі, Ютуб, там, де можна робити монетизацію. Тож нові канали розвиваються. Це гарно, тому що ми можемо донести меседжі нашої аудиторії, допомогти, тому що медіа все ж таки зараз це про безпеку. До яких методів, механізмів ми дійшли під час повномасштабного вторгнення, про ризики, про наші виграші. Ділитимемося от цією кухнею, власне. Ідея організувати такий форум та її реалізація Ужгородського прес-клубу, який на медіаринку вже майже чверть століття. Мета форуму – зібрати представників медіа, не тільки з Закарпаття, з інших регіонів України, і обговорити ті виклики. Насамперед, це виклики безпеки для журналістів, роботи в умовах воєнного стану, в умовах скорочення редакцій, пошуку джерел інформації, боротьби з фейками і дезінформацією. І можливості для медіа, які постають перед нами якраз в час такий нелегкий, в час повномасштабної війни. Ужгородський прес-клуб вже працює 24 роки в медіасередовищі Закарпатті, і ми вирішили все-таки, що за ці роки є про що сказати, що показати, зробити Закарпаття і Ужгород теж одним з центрів медіаспільноти, де збираються колеги, які працюють не один рік, для спілкування, для того, щоб поскаржитись, для того, щоб похвалитися, для того, щоб спільно напрацювати якісь ідеї, комунікувати. Захід одноденний. Програма насичена та корисна і практична для медійників. Атмосфера дружня та сприятлива для ефективної комунікації та напрацювань для майбутніх колаборацій. Форум стійких медіа отримав прихильність учасників і організатори запевнили, матиме продовження та стане щорічним. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. У студії для вас працювала Дарина Шафар. Прощаюся з вами до наступного тижня. Бажаю всім добра та безпеки. Бережіть себе, своїх рідних та нашу країну. Бувайте!